Добрий ранок, ми з України. Ва, батарея, по 8 снарядів. Вогонь, вогонь, прийом. З початку вторгнення агресора у 2014 році і зранку, і вдень, і вночі, вітаючи окупантів зі святами, захищаючи мирних людей, наші Збройні Сили тримають небо, землю і водний простір під своїм контролем. 27-ма бригада Збройних Сил України особливо відзначилася з самого початку військової агресії орків. Бригада з 2014 року розташована на бойовому чергуванні по всьому напрямку фронту, по всій лінії зіткнення. Від початку повномасштабного вторгнення наша бригада, знаходячись на бойовому чергуванні, давала потужну відсіч колонам орків, які рухалися в напрямку Києва, Чернігівської області, на Сумщині, а також Харківська, Запорізька та Миколаївська областя. Впевнені, що ви чули пісню про Чорнобаївку. Бійці цієї бригади теж були причетні до нищівного розгрому ворога. Побратими нашої бригади декілька серій Чорнобаївки приймали активну участь і знищували техніку, яка постійно заїжджала чомусь туди на цей аеродром Чорнобаївці. То, як кажуть, то пару серій то наше. Артилерія безмежно важлива при бойових зіткненнях, адже рятує життя, прикриваючи людей під час наступу, руйнуючи ворожі позиції. Ми спілкувалися з хлопцями-штурмовиками, коли спілкувалися з підрозділами піхотою, то вони казали: красавчики, що ми без вас робили. Ну, Ізюмський напрямок – це однозначно того, що нацгвардійці, хлопці, з якими ми пересікалися вже потім десь Дніпро, то вони говорили, що 27-ма бригада творила чудеса на Ізюмському напрямку. І Харків, то я не буду хвастатися, але то наша заслуга, заслуга 27-ї бригади, тому що зупинили наступ колон орків на Харківщині. Хлопці цілодобово боронять мирне населення, щоб люди могли безпечно засинати у власних ліжках. Та героїчні подвиги несуть за собою втрати і захисників, і техніки. Під час виконання бойових завдань техніка виходить з ладу, тому що дуже важкі умови експлуатації. Тож ми маємо відповідати героїчності ЗСУ та своєю підтримкою наближати нашу перемогу. Ми збираємо кошти на відновлення техніки для виконання завдань за призначенням. Завдяки волонтерам та небайдужим організаціям, які постійно допомагають військовим, всім необхідним, наша перемога буде безперечною. Хочемо щиро подякувати організаціям, які з перших днів допомагають, ніколи ні в чому не відмовляли. Авто-2002, організації «Альянс», «Волочаю» Станіславу Олександровичу. Щира подяка компанієць Миколі Григоровичу, Левченко Олександру Григоровичу. Всім волонтерам, які нам допомагають на протязі цього часу скрутного. І, може, кого забули, то вибачте, ми вас всіх пам'ятаємо і дуже-дуже дякуємо. На жаль, через жахи війни люди почали забувати, як це жити під мирним небом. Дуже давно ще в дитинстві, не розуміючи слів бабусі, яка бажаючи мирного неба, знаєте, чого всі старі люди бажали мирного неба? Зараз розумієш, вони пережили цю страшну війну, ту страшну війну. Боже, дуже тяжко розуміти, що наші діти це все бачать. Тому треба цінити мирне небо над головою. Тож пам'ятайте про подвиги наших захисників. Обов'язково донатьте на допомогу 27-й бригаді за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Допомагаємо нищити орків разом. Слава Україні! На Пасху вам, за Україну! Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.